Вітаю, відкритий продовжує свою роботу, як завжди у цій порі новини. У студії для вас працює Руслана Козиряцька. І про головні події четверга дивіться просто зараз. Україна посилює обмеження на в'їзд, все через штам коронавірусу Дельта. Щоб не допустити поширення недуги в нашій державі, відсьогодні в Україні повертають ПЛР-тестування для невакцинованих при в'їзді з-за кордону. Особливому контролю підлягатимуть імунізовані іноземці або українці, які прибули з Російської Федерації та Індії. Якщо вони провели останні 7 днів до перетину кордону в цих країнах, вони підлягатимуть обов'язковій самоізоляції протягом 14 днів без можливості дострокового її припинення. Для перетину кордону українцями з інших країн достатньо мати хоча б одне щеплення, а іноземцям – страховий поліс та негативний тест на або довідку про повну вакцинацію. Ймовірність є, але все залежатиме від ситуації. Незважаючи на продовження карантину, поки в Україні немає причин переводити школярів на дистанційне навчання. За словами міністра освіти і науки Сергія Шкарлета, є дві причини, через які школи знову працюватимуть онлайн. Це ріст респіраторних захворювань та поширення в країні штаму Дельта. Очільник Міносвіти також наголосив, якщо в Україні вакцинують 80% співробітників навчальних закладів, школи функціонуватимуть у звичайному режимі, попри введення жовтої, помаранчевої і червоної карантинних зон. Українські ковід-сертифікати успішно пройшли технічне оцінювання в ЄС. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Технічна команда високо оцінила термін реалізації, точність і відповідність українських ковід-сертифікатів вимогам в Євросоюзу. За словами Федорова, залишився останній крок, аби довідки визнали на політичному рівні. Це має погодити Єврокомісія, а потім сторони мають підписати відповідні угоди. Нагадаємо, ковід-сертифікати створені командою Мінцифри та застосунку «Дія» спільно з МОЗ, НСЗУ, МЗС та Держприкордонною службою України. Для українців відкрилася і Швейцарія. Щоб в'їхати до країни, повідомляє українське НЗС, нашим громадянам необхідно надати декілька документів на вибір. Сертифікат про вакцинацію або негативний ПЛР-тест, зроблений за 72 години, тест на антиген, зроблений за 2 дні до в'їзду, чи сертифікат про одужання. У разі в'їзду з регіонів, де поширені різні штами вірусів, люди, які не мають підтвердження про одужання, мають відбути 10-денний карантин. Перелік визнаних вакцин та докладні умови в'їзду до Швейцарії можна переглянути на сайті МЗС України. Двір на заздрість усім. Активні дніпряни продовжують перетворювати свої будинки і двори на сучасні та комфортні. Ремонтують доріжки, встановлюють дит-майданчики, асфальтують дороги і тротуари. Все завдяки програмі бюджет-участі. Дбають про своє житло та прибудинкову територію мешканці 12-го кварталу. 11 проєктів, які вони подали на конкурс, стали переможцями, 7 з них вже реалізували, а от решта в процесі. Як змінилося подвір'я, бачила і знімальна група відкритого. 11-річний Ілля щодня проводить по декілька годин на подвір'ї поблизу свого будинку. Найбільше полюбляє грати з друзями на сучасному майданчику та займатися спортом у воркаут-зоні. Хоча, розповідає хлопець, такі можливості в них з'явилися нещодавно. Раніше двір був занедбаним, а дитмайданчика не було взагалі. Раніше було плохо, не було де кататися на велосипедах, самокатах. Зараз все добре, зробили дорожки, посадили траву. Травку красиво, можна де побігати з друзями, покататися. Ольга Худа живе у будинку на Інженерні 9. Вона авторка 10 проєктів-переможців. Каже, за 3 роки участі у конкурсі облаштувала у дворі декілька ігрових майданчиків, спортивну зону, впорядкували пішохідні доріжки, заасфальтували внутрішньоквартальну дорогу. Після першої нашої перемоги у нас вийшло дуже такий сплочений костяк жителів, які активно настроєні, які готові йти к победі, і послідуючі ідеї вони вже рождали самі за себе. Тому що ми почали з одного краю двора і плавно вирішили перейти до кінця двора, щоб всі зони були облагорожені. У міськраді кажуть, 11 проєктів жителів цього будинку на загальну суму 3 400 000 гривень стали переможцями бюджету участі. За ці задуми проголосували понад 10 тисяч дніпрян. 7 проєктів переможців вже втілили у життя, решта – у процесі. Населення наше досить активно подають проєкти, які стосуються благоустрою і забезпечення безпеки на дорогах.
В нас десь біля 20% поданих проєктів у місті, якраз проєкти, які стосуються благоустрою території міста, на загальну суму 24 мільйони гривень. Частина з них вже реалізована, частина цих проєктів реалізується цьогоріч. Загалом цьогоріч на реалізацію проєктів переможців за програмою бюджету участі з міського бюджету виділили 48 мільйонів гривень. Марія Требушенко, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Рух обмежили, але тимчасово Слобожанський проспект в районі будинків номер 10 та 13 звузили, а все через оновлення системи теплопостачання. Там замінять 300 метрів трубопроводу. Ця ділянка, пояснюють комунальники, стратегічно важлива, бо забезпечує теплом 25 житлових будинків, дитячий садок та школу. Через капремонт на проспекті тимчасово звузили середню смугу проїжджої частини. Але за два тижні всі роботи планують завершити. Делать вырезку участка трубы, вот, и потом же будут опускать новую трубу, состыковать к старой, и за счет экскаватора будут проталкивать под дорогой, ну, чтобы не разрывать всю основную, ну, всю правду. Удобно раскапывать или есть возможность, то есть протолкнуть быстрее будет, чем вот это раскапывать и поднимать все плиты. Замены участка сети, как по самим Слобожанским, в 4 нитки будет заменено, две основные и две резервные, так и частично до Слобожанского. Планируемый срок работ после замены до 40 лет. То есть уже 40 лет в этом участке никто не будет проводить ремонтные работы. До кінця року у Дніпрі мають спорудити 8 нових світлофорів. Зараз новий об'єкт, що регулює рух транспорту та пішоходів, будують на перетині проспекту Свободи та вулиці Гвардійської. Все завершити планують протягом місяця. Крім цього, тут зроблять острівки безпеки для пішоходів та вже завершили реконструкцію трамвайного переїзду. Водночас стартували роботи і на перехресті вулиць Миколи Хвильового та Деземлівської. У години пік тут суцільні затори транспорту, що рухається із житлового масиву Західний у пік середмістя. До того ж, перехрестя має обмежену оглядовість. Строїтельство світлофорного об'єкту знизить пробки на даному перекрестку і також, саме головне, що понизить аварійність на даному перекрестку. При выполнении работ тут будет смонтировано две светофорные опоры, 4 выноса, 7 транспортных светофоров. Насправді зараз ми підходимо до реконструкції особливо складних перехрест дуже комплексно. Тобто на цих місцях, як на прикладі проспект Свободи та вулиця Гвардейська, ми підійшли у вирішенні багатьох проблем. Це і безпека дорожнього руху, тобто тут буде створено світлофорний об'єкт, це і безпека пішоходів, тобто тут будуть створені острівці безпеки для того, щоб пішоходи могли нормально переходити дорогу. Та цей напрямок, він виконує роль об'їзної дороги для вантажного транспорту. Тому дуже важлива безпека цього напрямку для того, щоб не створювати аварійні ситуації. Плюс 8. Стільки нових автобусів вийшло на маршрути Кам'янського. Їх придбали за міською програмою розвитку транспорту. Презентували сучасний транспорт на Майдані Петра Калнишевського. Подробиці далі в сюжеті. Це нові автобуси марки «Ісузу». Подібний транспорт вже 2 роки успішно курсує Кам'янським. Кермувальники кажуть, в них дійсно комфортно як водіям, так і пасажирам. А на чому до цього їздили? На еталонах, на спринтерах. У порівнянні, що краще? Еті лучше. Кожен новачок міського автопарку має 52 пасажирських місця для сидіння. До того ж, вони маневрені і обладнані підйомником для візків. Вони добре себе зарекомендували на маршрутах. Зазначена модель автобусу оснащена двигунами японського виробництва, яка показала себе надійною та безпечною. Працюватимуть автобуси на 8-му та 24-му маршрутах. Вони обслуговуватимуть мікрорайон 55-й блочок та селище Романкове. Раніше там був приватний перевізник. Повністю вироблені із японських запчастин на Черкаському автозаводі. Одразу після презентації вони вийдуть на міські маршрути. До дня міста ми передамо 4 нових шкільних автобуси, які будуть підвозити наших дітей від міст помешкання приватного сектору до шкіл, а також 3 трамвайні вагони до нашого трамвайного управління. Загалом у Кам'янському комунальному автопарку на сьогодні працюють 28 нових автобусів. Анна Шостак, Ігор Василенко, Open News, телеканал «Відкритий».
І про Олімпіаду. Ще одна бронза. Українська веслувальниця на каное Людмила Лузан посіла третє місце у фіналі на спринтерській дистанції 200 метрів. У фінальному заїзді наша спортсменка на фініші усього на 0,3 секунди поступилася срібній призерці канадці Лоуренс Вінсент Лапуан та секунду американці Невін Гаррісон. Медаль Людмили Лузан 12-та для України на Олімпійських іграх у Токіо. Водночас наш боксер Олександр Хижняк вийшов до фіналу олімпійських змагань у вазі до 75 кілограмів. Він у напруженому півфінальному поєдинку вирвав перемогу у філіппінця Еумірія Марсіаля. Після перших двох раундів українець поступався своєму візаві на ринзі, тільки у заключній триохвилинці Хижняк таки зміг перехилити чашу терезів на свою користь. У фіналі, що відбудеться 7 серпня, Олександр зустрінеться з бразильцем Хербертом Соузой. На цьому у мене поки що все. Бажаю вам гарного дня. А от більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритими, бережіть себе, вірте в краще і все буде добре.